не кількість пікетів визначає роботу прокурора, їх результат. За кожним пікетом, який був, були відповідні перевірки керівництва прокуратури області. Люди зривалися з землі, їздили, перевіряли. Я возив в багажниках матеріали проваджень. І якби з моєї сторони, а я працював на Волинську до першого пікету всього 6 місяців, були якісь порушення, повірте мені, я би не те, що конкурс не пройшов, я би на посаді не добув ще півтора року. Ти говорить жіночка, що ви зайняли 9 місце по конкурсу, а так вийшлося доля. Бог сам розпорядився, щоб ви стали прокурором. Просто запитайте, ми хочемо генерального прокурора, чому прийняли рішення. Запитати, запитаємо всі. Мені це теж не відомо. Розумієте, не я запитаю. Я знаю, як конкурси проводяться, я знаю, чого варті наші прокурори. Я вас не хочу нічим образити. Не приймайте старі кадри. Боріться з неправдою, вислуховуйте людей і допомагайте людям. Інакше оті всі заяви сумками будуть у вас незаконні. І хочу сказати більше. Такі як Дарчики у нас в районі були, такі як Масали, це всі вийшли з нашого району. Розказати можу багато, буду про них скоро багато, скоро книжки писати. І якщо хтось у вас із них буде працювати, Хоміць, Литовець, Музичук, ви знаєте, про кого говорю, про банду а-ля 90-ті, які були сформувалися у нашому Маневицькому районі. Громадці буде не тільки бомбити отут стіни прокуратури, так як бомбила, а вже буде більше. Розумієте, ви просто не знаєте. Людський фактор, який вже у настрій у громади. Ті, що раніше говорили про Майдан з байдужістю, тепер закликають до третього Майдану. Розумієте? І ви повинні набрати терпіння. Я ж так само дуже живу гарно серед сказав людей. Вас. Я вас просто прошу, вислуховуйте людей, чуйте людей і допомагайте людям. Я зрозумів вас. Питання ж не зміни людини, зміни системи. Систему змінили, змінили закон. Дали можливість прийняти участь в конкурсі всім. Обіцяли велику заробітну плату. Не лише пообіцяли. Тепер вона менша в мене, ніж патрульного поліцейського. І не обіцяють, що вона буде більша. Я втомився їздити і вивозити всі гроші на зняття житла в Нововолинську, на дорогу. Просте бажання. Тільки за положенням конкурсу я не міг попасти собі простим працівником. Лише керівником. Тому в мене варіантів не було. Ніхто не хоче з прокуратури йти. Чомусь не хочуть. Якщо такі низькі зарплати, якщо так не хочете працювати, є вибір сьогодні, можна їхати, йти шукати іншу роботу.